вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Миколаївці в День Соборності України поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. 10 співробітників управління патрульної поліції Миколаєва сьогодні здали кров. Свою акцію приурочили до Дня Соборності України. У 198-му тренувальному центрі Військово-морських сил України оновили матеріально-технічну базу. Тож, про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві відзначають День Соборності України. Сьогодні зранку містяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. О 10-й годині ранку миколаївці зібрались у Шевченківському сквері. Серед них і Олег Гілякін, який з 90-х років виступає за ідею соборності. Свята державотворчі тоді були, єднання народу, тому що наша країна була дуже розділена між Польщею, Росією, двох імперій. Нас завжди розділяли. Оця подія, вона завжди закликала до єдності народу, що в нас було цей акт злуки, що ми єдина, в нас навіть було гасло «Одна єдина соборна Україна». Ми під цим гаслом робили мітинги, і зараз це гасло є, і на Майдані у нас таке гасло було. Усього до заходу, за оцінкою правоохоронців та організаторів, долучилось близько 40 містян. Знаєте, ми нікого не примушуємо. Є в людини якась добра воля і відчуття того, що потрібно прийти сьогодні в день, відчути єдність, показати, що я підтримую свою соборну українську державу. Я думаю, що Миколаїв, на жаль, ніколи такі заходи не славилися масовістю, але я думаю, що дух єдності українців сьогодні присутній всій Україні, в тому числі в Миколаєві. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після учасники заходу взялись за руки, утворивши ланцюг єднання, та рушили до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. На захід прийшла і Тамара Кіпер. У 1990 році жінка брала участь у першому всеукраїнському ланцюзі єднання. Так, я прийняла в цьому участь, бо взятися за руку, єднатися, один одному бажати добра, щирості, там, поваги і так далі, щоб мова була українська, щоб держава була єдина. На завершення акції учасники поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми співробітники управління патрульної поліції Миколаєва сьогодні здавали кров. Свою акцію приурочили до Дня Соборності України. 10 патрульних поліцейських сьогодні долучилися до всеукраїнської акції. З 9:30 ранку з документами спочатку реєструвалися для клінічних та біохімічних досліджень. Далі вам необхідно пройти клінічні і біохімічні дослідження, також ДКТ – це добровільне інтерв'ю перед здачею крові. І ми вимірюємо тиск, вимірюємо вагу людини. Після всього цього людина вже може здавати кров. Таку процедуру вперше пройшов інспектор патрульної поліції Андрій Іванов та вчетверте інспектор Юрій Кузьма. Перш ніж потрапити до донаторське, треба зайти ще в 4 кабінети для різних маніпуляцій. Патрульний Юрій Кузьма за 5 років здавав кров на станції переливання крові 4 рази. Перші за необхідністю, сьогодні абсолютно добровільно. Рішення приєднатися до акції вважає правильним, адже у такий спосіб може комусь допомогти. Все добре, як було до цього, так і зараз. Я здаю вже не вперше, це мій 4-й раз. Років 5 назад я здавав перший раз і кожного року я здаю кров. Почуваю себе добре. Зараз я тут знаходжусь, акція проходила «Слюг милосердя». Я прийшов дати кров, надіюсь, що, може, допоможемо комусь. Патрульний Андрій Іванов в кріслі донаторського вперше. Говорить, не хвилюється, почуває себе добре. Участь у акції – його свідомий вибір. Як тільки мені сказали, я вирішив здати
кров, тому що вважаю, що хоч комусь вона справді допоможе, хоч ці і 450 мл, але вони, напевно, комусь точно спасуть життя. Процедура забору крові триває 6-7 хвилин. Різниці, хто здає, новачок чи досвідчений донор, немає. 450 мл – стільки віддає людина. І 600 мл, якщо беруть плазму. Первинні донори, вони здають кров, але ми дивимося по надходженню заявок з лікувальних закладів. Яка група крові нам потрібна, ми ту заготовляємо. Якщо потрібна, наприклад, перша, третя, четверта, яка дуже рідкісні групи, ми в першу чергу заготовляємо цю кров. А так, на препарати крові ми ще беремо з крові плазму, розділяємо її. Лікар донорського відділення Євген Попов говорить, що нестачі донорської крові та елементів в Миколаєві немає. Бувають дні, коли до станції приходять до 70 людей на день. Здебільшого це чоловіки. В першу чергу беруть кров третьої та четвертої груп. Марія Савицька, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві тривають командирські польоти керівного складу 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Це перші польоти в новому навчальному році. Новий навчальний рік у льотчиків 299-ї бригади тактичної авіації розпочався 14 січня. Сьогодні перша льотна зміна. Керівний склад бригади відпрацьовував навички на літаках Су-25, Су-25 навчально-бойовий та Л-39. Літали парами, а саме так найчастіше застосовують штурмову авіацію та поодинці. Мета командирських польотів – підтвердження класу керівництва льотного складу бригади, яке отримує оцінки та згодом навчатиме підлеглих вже як інструктори. Які бали отримують льотчики, стане відомо після завершення польотів та за результатами матеріалів авіаційного контролю. Особливості сьогоднішньої зміни – складні метеоумови, сильний вітер, туман та низька хмарність. Як нас вимагають керівні документи, керівний льотний склад авіаційної бригади виконує польоти по відповідній тематиці. Сьогодні ви бачите, у нас складні метеоумови, тому ми відпрацьовуємо методику навчання льотного складу в складних метеоумовах. Особливості і те, що, по-перше, звичайно, доля хвилювання в молодших командирів, це командири ланок, заступники командирів ескадрилі, командири ескадрилі, які перевіряються керівним льотним складом на володіння методиками навчання. Це головне. Ну і, як правило, на початку року я особисто сьогодні виконую польоти на підтвердження класної кваліфікації. Тому з подальшим, зрозуміло, після виконання перевірок, я буду готовий виконувати польоти в якості інструктора знову для навчання молодого льотного складу. У 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України показали журналістам оновлену матеріально-технічну базу та розповіли про нові методики підготовки бійців. Медіадень організували до п'ятиріччя заснування військової частини. Раніше в цьому приміщенні зберігали овочі, але із зміною типу харчування в Збройних силах України необхідність в ньому відпала. Тепер тут відпрацьовують зачистку приміщень. Увійти, поцілувати по мішенях та евакуювати поранених після перших 15 днів навчання в центрі сюди потрапляє кожен боєць. Зброя пейнтбольна. Світло-шумові ефекти створюють умови, наближені до бойових. Після цього проміжного контролю він вже більш поглиблено займається тактична підготовка, вогнева підготовка. Якщо він не засвоїть цю програму, ми його знову відправляємо на початкову стадію підготовки, і він знову проходить цей курс, який він проходив до цього часу. Допомагає зберегти набої під час первинної вогневої підготовки лазерний тир, де представлені точні копії різноманітних типів стрілецької зброї. Адреснальний підбою готов. Пересуваємо.
Дуже важко постійно їхати на їздити до полігону, тому що там зараз сиро, брудно та холодно. Окрім загальновійськової підготовки, тут тренують спеціалістів морської військової справи. На базі центру функціонує навчальний полігон боротьби за живучість. На двох тренувальних майданчиках імітуються різні ситуації. Пожежа на борті та пробої на корпусу. Особливість в тому, що можна тренувати вже сформовані екіпажі. Контроль! Тактичну медицину та надання домедичної допомоги вивчають на спеціальному манекені. Збільшили базу засобів зв'язку. Придбали нові тренажери, зокрема для відпрацювання маневрів на воді та на суші. Це тренажерний комплекс АТК-4.0. Він створений на базі КРАС. Та створений він для первинної підготовки водіїв. Тут є руль, прилади, педалі, ручне гальмо та коробка передач. За 5 років навчальним центром підготовлено близько 12 тисяч військовослужбовців. Ми щомісячно приймаємо військовослужбовців з усіх регіонів України, проводимо їх підготовку, злагодження, психологічне навантаження та відправляємо проходити військову службу в військових частинах військово-морських сил. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Через випадки захворювання на кір в Миколаєві виконуюча обов'язки головної лікарки Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні Тетяна Цимбал розповіла про перші прояви цієї хвороби. Кір – це вірусне захворювання, і починається воно раптово, як і всі вірусні захворювання, з підйому температури, субфібрильної і дофібрильних цифр, нежить, кашель, погіршення стану, біль в животику може бути, головна біль. Це може тривати це може протягом 4-5 днів. Потім температура падає на п'яту добу, але на слідуючий день температура знов підвищується і з'являється висипка. Висипка з'являється поетапно, спочатку на голові, потім вона спускається на тулуб, на кінцівки, і також вона регресує в такій же послідовності. Ну і тільки тоді, коли є висипка, можна поставити діагноз кір. До того ця хвороба спостерігається як інші вірусні захворювання, як починається як грип і інші вірусні захворювання. А коли з'являється сип, тільки тоді можна поставити діагноз кір. І обов'язково треба знати, чи в контакті була дитина, чи ви були в контакті з даним хворим. У дорослих кір протікає важче, дуже важче, дає ускладнення значні, і енцефаліти, і важкі пневмонії, тому шуткувати з цим захворюванням не потрібно. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня до дитячої інфекційної лікарні потрапило 19 дітей із діагнозом кір, віком від 6 до 18 років. 10 – учні спеціальної школи-інтернату номер 2. За виключенням 4 дітей, у яких розвилась пневмонія, всі інші перебуватимуть в закладі до кінця поточного тижня. І домашніх кривдників на перевиховання. На початку січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидії домашньому насильству. Типовою програмою для кривдників, затвердженою наказом Міністерства соціальної політики про затвердження типової програми для кривдників, визначено комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках, відповідального ставлення до власних вчинків та їхніх наслідків. Відповідна програма поділяється на 3 частини. По-перше, з такими кривдниками буде займатися лікар, по-перше, індивідуальний лікар-психіатр. По-друге, це можуть бути групові, друге, індивідуальні заняття і групові заняття. Можливо, заняття будуть проходити від 3 місяців до 1 року. Це може бути як і за бажанням кривдника, так і по рішенню суду.
Миколаївський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – один з закладів, де діє програма перевиховання домашніх кривдників. Ця корекційна робота, вона планується протягом, будемо так казати, 54 годин. Ось проводиться системно. Кожної середи та четверга в нас виділені години, коли з кривдниками працюють на базі нашого центру психологи, які пройшли фахове навчання. У разі, якщо особа пройшла в повному обсязі корекційну роботу, це є обставиною, яка береться судом до уваги при пом'якшувальному, будемо так казати, висновку. Так? Якщо особа не пройшла, а що означає не пройшла, не з'явилася більше одного разу без поважної причини, то ми інформуємо органи внутрішніх справ і до цієї людини застосовуються додаткові, будемо так казати, додаткові методи впливу з боку внутрішніх органів. Директорка Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук розповіла про результати роботи з кривдниками. Що на сьогоднішній день дійсно одиниці тільки виявляють бажання добровільно та приходять на корекційні роботи. У тому році, у 2017-му, жодної особи не було направлено на корекційні роботи. Позаминулому році було направлено близько 46 осіб, з них дві пройшло в повному обсязі. Ті, які пройшли в повному обсязі, більше не притягалися по зазначеному питанню до відповідальності. Тобто ми кажемо про певний результат. Протягом 2018 року на профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі, майже 92%, з яких відносно 5 судами видані обмежувальні приписи. За минулий рік до підрозділів поліції загалом надійшло більше 4 тисяч звернень про випадки вчинення домашнього насильства. За результатами їх розгляду співробітникам поліції складено 2988 протоколів про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2 «Вчинення домашнього насильства». Також слідчими підрозділами закінчено 37 кримінальних проваджень за фактами вчинення злочинів, пов'язаних з домашнім насильством. У переважній більшості це заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Поки за 22 дні поточного року у Центрі соціальних служб не пройшов перевиховання жоден кривдник. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!